17 на годиннику, і команда «Поділля-Центр» готова повідомити вам свіжу інформацію. У студії Надія Драганчук та Оксана Фіновська. Вітаємо. 32-річну жительку Білогірського району взяли під варту. Її підозрюють у торгівлі власною дитиною. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Згідно з ухвалою, за ґратами жінка проведе 2 місяці або вийде під заставу у 352 тисячі 400 гривень. Нагадаю, 16 лютого правоохоронці затримали матір, яка за 15 тисяч гривень мала віддати свого 4-річного сина сторонній особі. Дитину надалі планували залучити до жебрацтва. Мамі хлопчика за такі дії інкримінують торгівлю людиною, вчиненою щодо малолітнього. Це особливо тяжкий злочин. Якщо провину жінки доведуть, їй загрожує до 15 років позбавлення волі. 24-річний житель Дунаєвецького району, який зі свого мобільного повідомив поліцію про закладену в кафе бомбу, не потрапить за ґрати. Районний суд своє рішення про ув'язнення чоловіка на 2 роки змінив на випробувальний термін строком на 1 рік. Як повідомила референт апеляційного суду Хмельницької області Віта Франчук, на зміну рішення суддів вплинули характер та ступінь тяжкості скоєного та щире каяття обвинуваченого. На приватній автостоянці на вулиці Майборського в Хмельницькому пошкодили 5 автомобілів. Вранці власники транспортних засобів виявили порізані шини у своїх автівках та звернулися до правоохоронців. На даний час звернулися 2 громадянина. При перевірці стало відомо, що пошкоджено 5 автомобілів. Пошкодження несе собою характер – це порізали шини. Наразі подія зареєстрована в ЄО, з'ясовують всі обставини, попередньо кваліфікують як дрібне хуліганство, стаття 173. Тягне за собою або штраф, або ж громадські роботи, або виправні роботи. Правоохоронці не встановили, від чиїх куль загинули Людмила Шеремет та Дмитро Пагор 19 лютого 2014 року під стінами Хмельницької СБУ. За словами начальника відділу розгляду запитів на публічну інформацію Генпрокуратури України Наталії Тілічко, досудове розслідування у справі триває. Йдеться про перевищення службових повноважень та застосування вогнепальної зброї військовослужбовцями управління СБУ. Від січня 2017 року справою займається Департамент соціальних розслідувань Генпрокуратури. Наразі слідчі допитали понад 100 осіб – очевидців цивільних, співробітників СБУ та центрального керівництва. Окрім того, відбуваються повторні судово-медична та балістична експертизи, слідчі експерименти та експертиза відеозаписів. Карантин у хмельницьких школах триватиме щонайменше до середи 21 лютого. Про це повідомив директор Департаменту освіти та науки Роман Миколаїв. Рішення про продовження обмежувальних заходів прийняла Комісія з питань техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій міської ради. Нагадаю, 10 закладів освіти Хмельницького призупинили навчання з 13 лютого. Решта шкіл пішли на вимушені канікули від 16 лютого. Всього на Хмельниччині станом на 17 годину цього дня призупинили навчання 113 закладів освіти. Про це повідомила головний спеціаліст обласного департаменту освіти та науки Оксана Отрошко. Новий маршрут з'явиться у транспортній мережі Хмельницького. Тролейбус номер 18 курсуватиме з мікрорайону Гречани до автостанції номер 1. За словами виконуючого обов'язки начальника управління транспорту Хмельницької міської ради Сергія Шепурева, він має розвантажити проспект Миру та вулицю Степана Бандери. За попередньою інформацією, тролейбус номер 18 вийде на перший маршрут за 2 тижні. Окрім того, у міській раді внесли зміни до нової транспортної мережі. Внесли зміни. Основні – це було відновлено рух першого тролейбусного маршруту. На сьогоднішній день він буде сполучати вулицю Проспект Мира з вулицею Шевченка. Також були внесені зміни в автобусний маршрут номер 24А. Ми змінили кінцеву зупинку. У нас була Хмельницька ГАЗ, змінено кінцеву зупинку на зупинку Сілістра. Автобусний маршрут 52 ми зробили сполученням через вулицю Тернопільського. А відзавтра змінить напрямок і тролейбус номер 16. Він курсуватиме до Катіону через Львівське шосе.
Додаткові потяги курсуватимуть через Хмельницький на березневі свята. Рейси на Львів, Київ та Одесу функціонуватимуть з 7 до 11 березня. Також у цей період ведуть нові потяги через Шепетівку. На цій станції зупинятимуться поїзди з полученням Київ-Рахів та Київ-Ковель. Квитки на додаткові рейси можна придбати у залізничних касах та онлайн. Хмельницький «Легіон» зіграє за першість відкритого чемпіонату міста з хокею з шайбою. Це стало можливим завдяки перемозі команди в одній четвертій змагань. Хмельничани вдома обійшли тернопільських «Подолян». Як це було, розповість Ярослава Антошевська. Гра була важлива, напружена. Гра плей-оффу – це передня, перед фіналом. Майже фінальна гра дуже важлива для нас. Будемо битися за перше-друге місце. Гравець Хмельницького «Легіону» Артем Костюк – автор трьох голів у матчі з тернопільськими «Подолянами». Загалом у ворота суперника хмельничани поцілили 6 разів, тернополяни шайбу в сітку направили двічі. В них був неповний склад, але, в принципі, команда доволі таки цікава. Суперники молоді, активні хлопці. Молодість, звісно, це хорошо, але все одно ми виграли. Психологічно важким назвав матч з Хмельницьким «Легіоном» тренер тернопільських «Подолян» Леонід Шило. Усе, каже, через неповний склад своїх підопічних. Попри це, зауважує, хокеїсти показали гарну гру. Виступили трошки неудачно, програли. Нам забракло одного ігрока, він зараз участвує в міжнародному турнірі. У нас біда, що у нас з вратарем проблеми. У нас вратар попав в аварію серйозно, покалічений, цілий рік лікувався. Зараз ми орендуємо вратаря, це трохи накладно для нас. І ми, попали в плей-офф, зараз будемо грати за третє-четверте місце. Я думаю, що ми там покажемо клас. Хотіли більше виграти, так пояснює результат гри «Легіону» з «Подолянами» голова суддівської колегії Хмельницької обласної федерації хокею Сергій Мандій. Видно, десь трошки краще повезло «Легіону», можливо, вони були більш зібрані, а «Подоляни» або, як кажуть, не хотіли вигравати, або не змогли. Тобто в цій грі повезло тій команді, яка мала більше, як кажуть, якогось стимулу для того, щоб виграти, щоб грати за перше місце. За перше місце відкритого чемпіонату Хмельницького з хокею з шайбою місцева команда «Легіон» позмагається з галицькими «Ведмедями» з Тернополя. Гратимуть клуби до 2 перемог. Хороший суперник, грають позиційно, сильні гравці. Подивимося, будемо старатися. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. Це остання інформація на цю годину. Ще більше розповімо вам в підсумковому інформаційному випуску о 19:00. Побачимось.